День Європи в Україні славутичани відзначали на Центральній площі у суботу. Яскравою подією свята стала трьохметрова флористична інсталяція, яку презентував славутичанам японський митець зі світовим іменем Азума Макото. Справа в тому, що ми їздимо з схожими проектами по всьому світу і зазвичай обираємо такі дуже історичні місця, де є якась історія дуже глибока. Чому ми обрали Славутич? Тому що є все ж таки зв'язок з Фукушімою, і це для нас, по-перше, стане досвідом того, як треба надалі жити, і стане для нас натхненням та силою, щоб подолати всі ці перешкоди, які були після аварії. Присутні на центральній площі славутичани за допомогою мобільних телефонів миттєво сповістили про цю квіткову подію славутичан та, мабуть, і всю Україну. Міський голова Фомічев подякував гостю з Японії і в свою чергу подарував йому фотокартину з пейзажем Славутича з елементами стрічкової вишивки. Він зауважив, що в Славутичі цвітуть сакури, подаровані славутичанам в Дні Японії в Україні делегацією його співвітчизників. У нас в позаминулому році був представник посольства, помічник посла по культурній частині. Ми разом висаджували алею сакур. В цьому році вони вперше зацвіли. У нас є алея сакур, яка подарована на Японії. Крім того, на центральній площі відбувся конкурс дитячих малюнків та концерт творчих колективів дитячої школи мистецтв та пала Пацу дітей та молоді. За годину після відкриття цієї квіткової композиції автор Азума Макото подарував славутичанкам букети, з яких складалася ця експозиція. На питання, чи не шкода йому розбирати свій флористичний витвір, Азума Макото відповів: «Це для мене найвище щастя». Ближче до фіналу святкових заходів відбувся невеличкий флешмоб у підтримку кримсько-татарського народу.